Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о 19:20 на ICTV2. Перші полуниці, перші проноси. Щоб зупинити діарею, французький лікувальний пробіотик Enterol. Ей, профілактика! Enterol попереджає діарею і підсилює імунітет. Сіф представляє CleanBoost. Інноваційну потужну формулу, що дбайливо вдаляє навіть найстійкіший бруд у найскладніших місцях вашої оселі. Тому ви можете бруднити і чистити їх знову і знову. Нова формула CleanBoost містить очищуючі компоненти натурального походження, що не залишають після себе ні бруду, ні розводів, ані різкого аромату. Сіф – більше, ніж просто чисто. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон, це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Сьогодні нам всім потрібні турбота та піклування. Цього потребують і наші суглоби. Бо з часом оновлення хрящової тканини суглобів уповільнюється, що викликає запалення. Тому нагадуємо про Меркану. Розумний хондропротектор, який активує ресурси організму і запускає протизапальний процес у суглобах. Меркана не тільки бореться із запаленням, а й впливає на відновлення хряща. Меркана – професійне піклування. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно, мобільно. Не спиш? Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Виспалась? Дякуючи Мелані. Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – цитрамон-дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон-дарниця. Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення. І я допомагаю їй бути такою. Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака – моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим. Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців. Це «Фармак» – сучасний виробник ліків для українців і експорту у понад 50 країн світу. Щодня ми впроваджуємо новітні технології, бо віримо, що саме інновації рухають Україну вперед. «Фармак» – інновації перемагають. Завантажуй Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з 30 тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить. Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати. Увага! Термінове повідомлення. Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазола Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у житті. Україна знову перемагає. Бафазола Сі. Відбій внутрішньої тривоги. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є панцикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Панцикор заряджає серце енергією мінералів. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Татко Київстар просив купити. Сходиш?
Так Сімку онлайн можна купити. Сімку онлайн? Так. На ShopKyivStar.ua є безкоштовна доставка. І гарний номер можна обрати. Замовляй! Соромитись себе справжнього не круто. А ховатися від прищів – не вихід. Лови Акне-Стоп, бро! Дієвий засіб проти акне. Акне-Стоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію. Регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акне-Стоп. Скажи Акне-Стоп. Від артеріум. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії. Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії. Від Фармак. Спекотно. Вмикай комфорт прохолоди. Обирай в центрах техніки ЦТ, мережі Епіцентр та Нова лінія. Кондиціонери та вентилятори з економією до 30%. Краєщ – це товар в комфі, який то об за свої гроші. Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет! Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно! З Ельцет! Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки. Улюблене дизель-шоу. Дивись у п'ятницю о 7 вечора на ICTV2. Міста і селища Сумщини. Цих днів запеклих нам ніколи не забути. Дали вони бутилочку олії і мукичку, і дали мені одіяло, бо в мене ж взагалі нічого, ні одіяло, ні простинки, ні плавочок, ні трусики, нічого не осталося. У вас все згоріло? На п'ятому етажі. Але український вільний дух. Вогонь тільки гартує. Прибираємо, чистимо, піднімаємо людям настрій. Будемо жити. Буде Україна. Міста героїв. Сумщина. Тут народжується сміливість. Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю. Якщо алергія, це трину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. Що обереш ти? Слідувати чужими стежками чи прокласти свій шлях? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги. Якщо грибок вам дошкуляє, естезифін допомагає. Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового. Твій яблучно-м'ятний та свіжо-лимонний настрій. Європейська класика в українському стилі. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Слухайте, саме зараз шанс нарешті вивчити англійську. Пішов на курси. Шанс там, де ти. Slot City. Щойно ми виходимо на поле, ми об'єднуємось та боремося до останнього. Де б ми не були, ми вболіваємо за наших левів, адже віримо у підтримці мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців – одна перемога! Великий національний концертний тур дизель-шоу містами України триває. У червні концерти дизель-шоу у Бердичеві, Рівному, Хмельницькому, Вінниці, Білій Церкві. Зустрічайте улюблене шоу у своєму місті із новою патріотичною програмою. Усі концерти дизель-шоу на підтримку ЗСУ. Купуйте квитки, приходьте самі та разом з друзями. Дизель-шоу їде до вас. А хто ти такий?
Я взагалі-то таксист. У мене навіть ліцензія є. А бомбанули дільницю прямо біля ринку. Відчувається спецпідготовка. Допоможіть знайти один автобус. Поїхали. Поїхали. Ну а як, вдалося щось накопати? Ей, алло, алло! Вийдіть з машини. Слідчі не можуть. Таксист допоможе. Виходьте без дзвінка. З вівторка до четверга о 7 вечора на ICTV2. Для втечі потрібні три складові. Знання території, розпорядку і допомога тих, хто на волі. А на вигляд ти тупий. І ти теж. З поверненням. Розпихайте щурів по клітках. План втечі. Сьогодні 21.10. ICTV2. У п'ятницю. Сказали, що у вас тут буде уважаемый человек отдыхать. Дивись улюблене дизель-шоу. Поважний, потужний. Залужний? А ти говориш, не знаєш. Дизель-шоу об'єднує. Дизель-шоу запрошує. Дизель-шоу готує країну до найприємніших новин. Дякую, що задонатили на ЗСУ. Дизель-шоу. П'ятниця. 19.00 на ICTV2. День батька 18 червня. Щойно надійшло досьє з Чикаго. Давно пора. Що там? Річ. Улюблене дизель-шоу. Дивись у п'ятницю о 7 вечора на ICTV2. Ця реклама «Метро» перетворює екран вашого телевізора на смачнезний бутерброд. Це і не дивно, бо в «Метро» солодковишкове масло «Біло» зі знижкою до 30%, а картку «Метро» можна легко отримати навіть тут. «Метро» з Україною для українців. Спекотно. Вмикай комфорт прохолоди. Обирай в центрах техніки ЦТ, мережі «Епіцентр» та «Нова лінія». Кондиціонери та вентилятори з економією до 30%. «Краєщ» – це товар в комфі, який ТООП за свої гроші. Соромитись себе справжнього не круто. А ховатися від прищів – не вихід. Лови «Акнестоп», бро! Дієвий засіб проти акне. «Акнестоп» чинить антибактеріальну та протизапальну дію. Регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. «Акнестоп» – скажи «Акнестоп». Від Артеріум. Антидіарейний засіб «Неофлором», що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. «Неофлором» – довершена формула від діареї. Не спи. От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Бадьора! Дякуючи Мелані. Так, дівчата, усе взяли, а головне… А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозлижувальний. Головне – цитрамон дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон дарниця. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. Микита літає в космос, Ніна біжить марафон – це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – для активних сердець. Пантестин дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Ріва. Що у нас на вечерю? Ріва. Ріва. Клас. Вже скоро? Ріва. Так, накривайте на стіл. Ріва. Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва. Мій животик щасливий. Ріва, все буде смачливо. Може, до тебе? Шах. Не можна, там мої відпочивають. Мами! Магнікор не забув! Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Татко Київстар просив купити. Сходиш?
так симку онлайн можна купити. Сімку онлайн? Так. На Shop Kyivstar.ua є безкоштовна доставка. І гарний номер можна обрати. Замовляй! Яке ж літо без проносів? Enterol пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлори кишечника. Enterol. Проведи літо без діареї. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно, мобільно. Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о 19:20 на ICTV2. Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазол AC. Відбій внутрішньої тривоги. Що обереш ти? Стати чиєю здобиччю? Чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги. Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу, у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни. Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Шанс там, де ти. Slot City. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. А хто ти такі? Я взагалі тут таксист. У мене навіть ліцензія є. Набомбонули дільницю прямо біля ринку. Відчувається спецпідготовка. Допоможіть знайти один автобус. Поїхали. Поїхали. Ну як, вдалося щось накопати? Ей, алло, алло! Вийдіть з машини. Слідчі не можуть. Таксист допоможе. Виходьте без дзвінка. З вівторка до четверга о 7 вечора на ICTV2. Працюєш? Є. Yeah. Так. Успішно? На жаль, так. Джон, той, хто влаштовує ворогам просто вбивчий вік енд. Доля любить сміливих. Джон Вік 2. Бажаю веселої вечірки. Сьогодні, 7 вечора, ICTV2. То ви разом вчилися в медичному коледжі? Так. Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о 19:20 на ICTV2. Краєщ – це товар в комфі, який то об за свої гроші. Так, дівчата, усе взяли, а головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарозвижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Татко Київстар просив купити. Сходиш? Так, сімку онлайн можна купити. Сімку онлайн? Так. На Shop Kyivstar.ua є безкоштовна доставка. І гарний номер можна обрати. Замовляй! Ріва? Що у нас на вечерю? Ріва! Ріва! Клас, вже скоро? Ріва! Так, накривайте на стіл. Ріва! Яка смакота? Ріва! Люба, ти найкраща! Ріва! Мій животик щасливий! Ріва! Все буде смачливо! Може, до тебе шахи? Можна, там мої відпочивають. Мами! Магнікор не забув! Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Соромитись себе справжнього не круто. А ховатися від прищів – не вихід. Лови Акнестоп, бро! Дієвий засіб проти акне. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію. Регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум. Не спи. Не спи.
От тепер я не сплю. Не спиш вночі? Спробуй Мелані. Запатентована технологія Мелані дозволяє швидше заснути, підтримує сон протягом ночі та забезпечує легке пробудження зранку. Мелані – сон, який приходить вчасно. Бадьора! Дякуючи Мелані. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та міремістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно-мобільно. Перші полуниці, перші проноси. Enterol. Пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлори кишечника. Enterol. Проведи літо без діареї. Улюблене дизель-шоу. Дивись у п'ятницю о 7 вечора на ICTV2. Спокій сьогодні. Здобуток захисників і захисниць. Все це? Завдяки тобі. Завдяки тобі. Бути підприємцем зараз. Як? Будувати своє у холоді. Дарувати тепло у темряві. Мати ідеї, амбіції. І діяти. Розвивати бізнес. Закупити обладнання. Вийти на новий рівень. Дати людям роботу. Посадити не дерево, сад. Прогодувати і себе, і інших. Не зупинятися. Працюємо, бо є робота. Урядові гранти «Є робота». Подавайся на «єробота.дія.gov.ua» і розвивай свій бізнес. Великий національний концертний тур дизель-шоу містами України триває. У червні концерти дизель-шоу у Бердичеві, Рівному, Хмельницькому, Вінниці, Білій Церкві. Зустрічайте улюблене шоу у своєму місті із новою патріотичною програмою. Усі концерти дизель-шоу на підтримку ЗСУ. Купуйте квитки, приходьте самі та разом з друзями. Дизель-шоу їде до вас. Плачуть, стогнуть, але продовжують їсти кактус. Як опущені чмоні, величі на Росії вимагають. Антизомбі. Понеділок, 10 вечора. ICTV2. Джейсон Стейтем, як кожен батько. Що вона для тебе? Життя. Робить все, щоб покидьки валялися. Це заради неї. А дітки посміхалися. Захисник та Паркер. Завтра, 6 вечора, ICTV2. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового. Твій яблучно-м'ятний та свіжо-лимонний настрій. Європейська класика в українському стилі. Кінчилося? Заспокойтеся. Улюблене дизель-шоу. Дивись у п'ятницю о 7 вечора на ICTV2. Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. LifeCell. Вільно-мобільно. Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родинне. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикації та алергій допомагає. Ми виробляємо Атоксіл вже 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей. Тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю. Атоксіл – сорбент, що рятує.
Менопейс допоможе під час менопаузи. Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Татко Київстар просив купити. Сходиш? Так, Сімку онлайн можна купити. Сімку онлайн? Так. На shop.kyivstar.ua є безкоштовна доставка. І гарний номер можна обрати. Замовляй! Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Від Фармак. У кожній родині є свій Тарас. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся сім'я. І у нас, і у вас свій Тарас. Тепер і в банці. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй. Думаєте, як догодити своєму гурману? Биточки, паштет і соуси Гурме Голд нікого не залишать байдужим. Гурме. Ріва? Що у нас на вечерю? Ріва. Ріва. Клас, вже скоро? Ріва. Так, накривайте на стіл. Ріва. Яка смакота? Ріва. Люба, ти найкраща. Ріва! Мій животик щасливий. Ріва, все буде смачливо. Не забудьте взяти з собою реліф. Лікувальні компоненти реліф борються з симптомами геморою. А основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Спекотно. Вмикай комфорт прохолоди. Обирай в центрах техніки ЦТ, мережі «Епіцентр» та «Нова лінія». Кондиціонери та вентилятори з економією до 30%. «Краєщ» – це товар в комфі, який ТООП за свої гроші. Виходьте без дзвінка з вівторка до четверга о 19.20 на ICTV2. Ти пам'ятаєш, як хотіло ще трошки поспати зранку? Як спонтанно втілювали наші солодкі забаганки? Пам'ятаєш, як втікали за місто у вихідні, щоб влаштувати справжній сімейний пікнік? Які ми були безтурботні і щасливі, раділи сімейним святам, морю, зливі. Пам'ятай, які б не були наші нині дороги, вони точно ведуть нас до перемоги. Що обереш ти? Слідувати чужими стежками чи прокласти свій шлях? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги. Слот Сіті. Життя сповнене шансів. В тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями. Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів. Без шансів. Шанс там, де ти. Слот Сіті. Едем. Відчуй життя без алергії. Наше море. Наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. У п'ятницю дивись улюблене дизель-шоу. Такого, щоб більше, ще більше. Дизель-шоу щотижня зарядить гумором. Ось, магазин, він вставляється, пістолет, потім передьоргуєш і просто береш людину. Пане капітане, охолоньте, будь ласка. Мороза? Дизель-шоу стає ще ближчим. Коли зможете під'їхати? Ми вже тут. Дизель-шоу. П'ятниця, 19.00 на ICTV2. Для втечі потрібні три складові. Знання території, розпорядку і допомога тих, хто на волі. А на вигляд ти тупий. І ти теж. З поверненням. Розпихайте щурів по клітках. План втечі. Сьогодні 21.10. ICTV2.
І я знаю Кімбл, його визнали винним. Він сказав, це зробив однорукий. І ви затримали однорукого чоловіка. Це він вбив його дружину? Не знаю. Невже у нас так багато одноруких? На даний момент одноруких людей багато. А ви не могли помилитися?